Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Магістральний водогін «Інгулець-Південне». Коли завершиться будівництво? Чи ремонтуються дороги в області під час війни? І що з відбудовою будинків, шкіл та садочків? Про це та інше сьогодні поговоримо з начальником служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев, гостях у студії. Ми вас вітаємо, пане Олександре. Добрий вечір. Доброго вечора. Вперше саме у цій студії ви у нас спочатку повномасштабного вторгнення. Будувати, ремонтувати, чи взагалі це можливо і чи дозволяє це ворог робити? Не тільки важливо, а й потрібно, бо зараз дуже у нас багато руйнувань. І відновлювати потрібно всі руйнування, які зараз у нас, щоб у нас не було занепаду в країні. Я нагадаю нашим телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі. Номер нашої студії 068-1234-854. Сюди ви можете писати нам у Viber, ставити свої запитання. Наприкінці програми ми знайдемо час, аби наш спікер на них відповів. Коли в нашій студії ми спілкувалися з головою Дніпропетровської обласної ради Миколою Лукашуком, він сказав, що більше мільйона людей у нашій області, це саме мешканці Нікопольського району та Криворізького, залишилися без стабільного водопостачання. Наразі будується магістральний водогін і його будівництвом опікується саме ваша служба. На якому етапі зараз роботи? Що вдалося вже зробити? Це дуже важливий проєкт на сьогодні. З'ясувалося, що у нас велика ділянка Дніпропетровщини знаходиться, отримала воду від Каховського водосховища. На зараз води немає, і тому існуючий водогін, який до цього міста отримувало воду, він не працює. Тому було в дуже стислі терміни прийнято рішення щодо відбудови і будівництва нового водоводу. На зараз цей проєкт по масштабам, ми коли шукали такий аналогічний проєкт, такий ж, який до цього будувався, це приблизно 78 років. Тобто таких масштабах було будівництво. І воно тривало десь приблизно 3 роки. На зараз у нас немає такого часу. Тобто так, більше мільйона людей у нас знаходяться без води. У нас розрахунково це 600 тисяч людей приблизно тільки місто Кривий Ріг проживає, а ще додатково люди, які біля міста знаходяться, то невеликі села, містечка. Це приблизно 400 тисяч кубічних метрів води тільки потрібно для того, щоб наповнити південне водосховище. А також напрямок Нікополя. Там у нас 150 тисяч кубічних метрів води є потреба. Це місто Покров, місто Марганець, місто Нікополь. Тобто ці невеликі міста, які знаходяться поруч, вони також будуть отримувати воду. Це амбітний проєкт, який ми повинні закінчити. Перша вода можна анонсувати. Ми вже зробимо пробний пуск води в Криворізькому напрямку. Це буде 100 тисяч кубічних метрів води, одна ланка, а в нас їх 4 запланована, одна ланка вже запрацює. Тобто ми будемо вже проводити іспити нового будівництва. Одна ланка, скільки таких ланок? Всього їх 4. Тобто одна труба, вона здатна дати 100 тисяч кубічних метрів води. У нас їх 4. Тобто всього об'єм води, який ми можемо за добу прокачати через цей водовід, це 400 тисяч кубічних метрів води. Це тільки напрямок Кривого Рогу. 25-го числа цього місяця ми плануємо вже провести іспити цієї ділянки. Мешканці яких саме громад отримують воду найперше? Вода буде доходити до південного водосховища, і всі міста, які отримували воду від південного водосховища, вони отримують воду. Додатково ми ще коригуємо зараз проєкт, це йде мова про Зеленодольське водосховище, яке також буде наповнюватися з цього каналу. Тобто ми воду будемо скидувати в існуючий канал, який до цього від села Мар'янське брав воду до південного водосховища. 25 серпня, ви сказали, будете пробувати вже давати воду людям, а коли отримають воду всі інші? Чи відомо вже, коли завершиться повна реалізація друга проєкту? Ділянка у нас, умовно можна її назвати, це Нікопольська ділянка. Це
орієнтовно 150 тисяч кубічних метрів води заплановано. Вона розподіляється таким чином, що 12 тисяч кубічних метрів отримує кінцево – це місто Покров. Далі там 90 кубічних метрів, тисяч кубічних метрів – це місто Нікополь, які вже своїм водоводом запитують деякі міста. Тобто там вода збалансована між містами. Тобто на це ми маємо розуміння, скільки води отримували міста до цього. Брали розрахунки саме стільки води, скільки на добу без виключення, без якихось обмежень, скільки води потрібно для того, щоб місто працювало. Виходячи з цього, ми провели розрахунки і побудували таким чином водовід, що він повністю дає можливість надавати воду до міста в повному обсязі. Орієнтовно ця ділянка у нас запланована на вересень, бо там є обмеження. Ми воду будемо брати з Запоріжжя і 9 насосних станцій по шляху. Тобто таких кількості насосів і труб, щоб отак от одномоментно за декілька місяців, як ми будуємо, тобто ну, це була у нас 6-го підрив Каховського водосховища, 6 червня, а зараз у нас серпень, і це пройшло 2 місяці. І за 2 місяці ми фактично вже виходимо на фінал, на пробні запуски. Тобто за такі стислі терміни взагалі ну, світу немає. Коли ми спілкувалися з іноземцями стосовно цього проєкту, ну, вони дуже дивувалися, казали, ну це неможливо зробити за такі. Ви навіть проєкт не зробите за півроку. Але ж на сьогодні ми вже виходимо на результати, будемо давати воду. Бо ми розуміємо, буваємо в цих містах і бачимо, що відбувається. Це жахіття. То, що зробила окупанти. Люди дійсно втомилися. Чекати от за найкращими прогнозами, якщо все так буде, як ви розповідаєте, коли люди всі отримають воду? Можна так сказати, що перша вода у нас по Нікопольському напрямку – це вересень. Тобто ми плануємо так. Ну, треба з порозумінням відноситись, бо я сказав, декілька складнощів, які є. Це, по-перше, це труби. Такої кількості труб ну, навіть в світі немає. Ми, коли звертаємося до виробників, кажуть, давайте терміни, давайте контракти, ми поставимо в чергу, будемо для вас виробляти. Бо ну, немає в світі такої потреби в метрових трубах в такому об'ємі. Ну, ні одна як країна, тобто, ну, якщо цей проєкт реалізується, то є заявки, тобто ці заявки виконуються протягом декілька років, але ж так, щоб ми сказали, дайте за 2 місяці нам повний об'єм труб, такого ще не було. Стосовно насосів, таке ж питання. Тобто ми маємо тепер ми маємо розуміння, скільки насосів потрібно. Це дуже велика кількість насосів зараз, які будуть задіяні в цьому водоводі. В таких об'ємах теж виробники насосів, вони кажуть, у нас немає в такій кількості, щоб ми завтра вам поставили. Тобто деякі виробники, вони отримують со складів зараз комплектуючи, збирають, розуміючи, так, багато країн задіяні в цьому проєкті, які запропонували допомогу в прискоренні виготовлення цих насосів. Будівництво цього водоводу – це, зрозуміло, екстрена така ситуація, але ж в області ведуться і планові роботи. Знаю, що зараз ремонтується міст через річку Базавлук, через це траса Божедарівка-Малософіївка-Нікополь перекрита. Скільки там триватимуть роботи і коли відновиться рух трасою? Ну, мешканці, хто там живуть, вони знають, що ця дорога, цей міст потребував ремонту, бо там… Якщо подивитися навіть ну, необізнаний фахівець, він скаже, що дуже велике руйнування дорожнього полотна. Там він в аварійному стані. Тобто по категорійності він вже відповідає 5-й категорії. Ми повинні закрити рух. Далі експлуатувати такі місце немає можливості. Тобто далі буде трагедія, він впаде. За ці 2 роки війни ми працюємо виключно з експлуатаційного утримання доріг. Це дуже обмежене фінансування. Ми не робимо капітальних ремонтів, поточно середніх ремонтів. Ми тільки робимо зараз ямковий такі ремонт. Такі критичні якісь от отакі, це дуже критично. Бо ж інші люди говорять, а чи на часі ремонтувати мости під час війни, бо невідомо, куди прилетить і в який час. На зараз у нас схема об'їзду складає більше 40 кілометрів. Тобто давайте маєте розуміння, що якщо ми не відбудуємо цей міст, то люди будуть 40 кілометрів зайві їхати, минуючи цю небезпеку. На сьогодні ми повинні в короткий термін теж відновити рух.
Тобто дороги, вони показали, що дороги дуже важливі в країні. І зараз ми бачимо, скільки поранених везуть, скільки евакуаційних шляхів працює. От у нас було до 30-річчя незалежності країни, ми відремонтували дорогу М-30. Вона до цього була, індекс мала М-04, потім, після того, як ми її відбудували, її до Дня Незалежності, до 30-річчя незалежності країни, вона отримала індекс М-30. По Дніпропетровській області її протяжність 299 кілометрів. Мета була з'єднати східну частину України з західною частиною України. Вона більше 1500 кілометрів по всій країні проходить. І коли розпочалися військові дії, вона стала не тільки дорогою єдності, вона стала дорогою евакуації. Я бачив на власні очі, скільки людей евакуювали саме цим шляхом. У нас стояли черги на цій дорозі, і хто проїжджав, вони казали, велика подяка за те, що ми їхали дійсно по нормальним дорогам, бо там жодної ями немає. Вона відремонтована в якісному стані. І це була дорога, дійсно дорога життя. Взагалі, як війна вплинула на стан доріг у нашому регіоні і яких збитків завдала дорожній інфраструктурі? От чи можна сказати, скільки кілометрів зараз потребує ремонту? Всього у нас на балансі 2800 кілометрів державних доріг. Всі дороги у нас знаходяться в проїзному стані. Намагаємося дороги, у нас обмежене фінансування на зараз, бо виключно експлуатаційне утримання. Але ж за рахунок навіть цих коштів ми стараємося тримати наші дороги в проїзному стані. Да, не всі дороги, вони дійсно в якісному стані, але ж ми підтримуємо їх. Особлива увага у нас зараз на дороги категорії МНР, чи міжнародні, національні та регіональні дороги. Це три категорії дороги, які єднають великі міста, області єднають. Тобто на цих дорогах ми зосереджені. А територіальні дороги, які єднають невеликі міста, ми також їх підтримуємо. Але ж треба з порозумінням відноситись. Дуже до мене заходить багато і скарг. Чому не проводяться капітальні голови, ремонти, так? Голови громад дзвонять. Я розумію, що кожному важлива дорога, яка йде саме біля його дому. Ну, треба з порозумінням відноситись. Після перемоги відбудуємо всі дороги. На зараз у нас тільки ямковий ремонт. Тому прохання дуже з порозумінням відноситись до того, що у нас зараз обмежене фінансування. А доріг багато – 2827 кілометрів. Пане Олександре, ми все ж запитали у містян, чи задоволені вони якістю доріг у нашому місті та області. Я пропоную послухати опитування. Місто не до нас. Області. Добре. Дякую. І продовжимо розмову. Я бачу, що зараз багато доріг ремонтується. От робоча, наприклад, вулиця там. Дійсно, я бачу на власні очі, тому що я їжджу там на роботу і додому. Можливо, десь ще у місті теж я бачу ремонтні роботи. Я бачу зміни у нас на 12-му кварталі. Там у нас тротуар роблять. Ну, там вже взагалі така була погана дорога. Ну, роботи проводяться, а ось по області не можу вам сказати, я не дуже часто їжджу. За останній час у нас дороги змінились на краще. Це кожен скаже. Появилось дуже багато розмітки на дорогах. Відбійники появились. І в нас дороги одні з кращих в Україні, я так вважаю. По Україні я їжджу, я можу це підтвердити. По області я майже не їздив, я сам з Маріуполя, тому у нас були дороги в задовольному стані, здесь також. А треба ремонтувати дороги під час війни, на вашу думку, чи все ж дочекатися перемоги? Якщо дороги в дуже поганому стані, то такі треба ремонтувати, тому що я не думаю, що війна дійде до цього міста. І якщо по області дивитися, то не дуже. Якщо в місті, то плюс-мінус нормально, але я б не сказав, що це ідеально. Нещодавно от в Харкові був, от, ну, насправді, ну, там мало людей, само собою, але там дуже класно. Ну, там нормально зроблені дороги, нормально все їздить, нормальні світлофори. А у нас там я стою на світлофорі і всі з чотирьох сторін вони просто стоять, наприклад. Ну, хто їх налаштовував, я не розумію. По області Полтавська траса не дуже, якщо чесно. Є шматочок, ти їдеш по ній, по-моєму, там десь до UPG буквально. І потім там так, там можна чесно пару колес загубити спокійно. На Донецьке направлення дуже нормальні дороги. Ну, до Павлограда взагалі питань нема. Запорізьке теж питань нема, на Кривий Ріг теж питань нема.
Ну, от на київський напрям, Полтавська, київський, от в ту сторону, да, не дуже. Ділається все, я от їздив містами, проїжджав, були ями. От я їздив на Ігрінь, в ту сторону, допустим, були ями, все. В этом году їду, все поділали, допустим, в місті, правда, містами, де я їду. От де Пушкіна, допустим, де трамвайні пути пересікаєш, там ями такі, що не проїдеш. По місту, вроді, нічого. А по області їздив? Ні, по області мало. Ну, от до Павлограда їздив, ну, там хорошо зробили дорогу. До Запорожжя, вроді, хороша дорога. Ну, це года два назад я їздив в Запорожжя. Зараз я вам скажу, Магдалинівка. Туди неможливо проїхати. Просто неможливо. Це найгірше? Ну, із найближчого це, певно, що найгірше. А як думаєте, треба ремонтувати, вкладати кошти в дороги під час війни, чи краще дочекатися, коли закінчиться? Скажіть, будь ласка, а що тут думати, якщо за кожну літру пального ми платимо за дороги? Їх потрібно ремонтувати. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі 068-1234-854, номер нашої студії. Сюди ви можете писати нам у Viber. В гостях у студії сьогодні начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Ми почули думки містян от про Полтавську трасу. Що можете сказати? У нас було навіть не мрія, а вже... Те, що ми хотіли зробити у 2022 році, це доробити Полтавський шлях, тобто з'єднати місто Дніпро з містом Києвом єдиною гарною дорогою. Це дорога Н-31. Добудували ми 28 кілометрів, залишилось 28 кілометрів 600 метрів. Десь приблизно готовність цього об'єкту у нас складає відсотків 30. Тобто у нас 22-й рік повинен був стати роком, коли ми вже добудували цю дорогу. Бо Дніпро, він заслуговує на те, щоб у нього була така якісна дорога зі столицею. Не добудували через війну, не через відсутність, да, фінансування. Не добудували через війну. Але ж цей проєкт після перемоги ми добудуємо. 28 кілометрів, вони в якісному проїзному стані, вони введені в експлуатацію, тобто їй можна рухатись. Там у нас далі йде 5 кілометрів 600 метрів територіальної дороги невеликої, теж ми її зробили. І та ділянка, як називають старий шлях, ми його постійно підтримуємо в якісному проїзному стані. Там постійно робиться ямковий ремонт. Ми розуміємо навантаження на цю дорогу, бо коли рухаєшся ввечері, бачимо кількість транспорту і вантажного транспорту, який зараз їде. Бо зараз у нас не працює річний транспорт, у нас немає авіасполучення, але ж це все навантажене лягло на залізницю, лягло на наші дороги, і це дуже великий тиск на наше дорожнє полотно. Пане Олександре, траса Дніпро-Васильківка, Покровське, Гуляйполе, Пологи. Частина цієї траси на нашій території, частина на окупованій. Саме цією дорогою їде техніка, везуть поранених, їдуть переселенці. Коли там востаннє проводився капітальний ремонт, у якому вона стані? Ця дорога з індексом ТН-401, вона була запланована до капітального ремонту. Також 22-й рік, вже у нас проведені були торги, обрана підрядна організація. На жаль, ми цю роботу виконати не встигли. Але ж в минулому році, 22-му, ми робили ямковий ремонт. Тобто ми її теж підтримуємо, розуміючи кількість людей, які зараз евакуюються цією дорогою. Ця дорога для нас дуже важлива, тому її ми підтримуємо в якісному проїзному стані. Проводимо постійно ямковий ремонт. От знаєте, якраз після цього ямкового ремонту, ну десь вже після ямкового, місяці три назад їхали з чоловіком і в одній ямі залишили колесо. Позаду нас стояли ще дві автівки на аварійці. Мені от просто цікаво, чому не всі ями ремонтуються, чи все-таки воно швидко... Що таке ямковий ремонт? Це... Ремонт верхнього дорожнього одягу. Тобто основи дорожнього полотна, на жаль, там немає. Ненадовго вистачає. Ненадовго вистачає. Тому навіть на ямковий ремонт немає гарантійного терміну. Що таке повноцінний ремонт, поточно середній, капітальний ремонт? Коли йде фрезерування верхнього шару асфальтобетону, потім ущільнення основи дорожнього полотна, а потім ми встановлюємо дорожнього полотно. Тобто тоді дорога вже отримує якісний ремонт, вона має гарантійний термін
5 років. І ми бачимо ті дороги, які ми відрятували, навіть у вашому сюжеті. Було багато доріг названо, які саме наші дороги. Вони вже деякі по 7 років стоять і не потребують навіть і не то, що ямкового ремонту, а навіть такого ретельного догляду, як інші дороги. Ямковий ремонт не приводить до того, щоб дорога була якісна. Це, як можна сказати, тимчасове рішення. Рекордну спеку пережили цими вихідними, і ми знаємо, що вантажівки, вони якраз і псують наші дороги, створюють ось ці вибоїни і ями. От, власне, цьому питанню до війни приділялася особлива увага, а як зараз? Адже підприємцям і так нелегко під час війни. Зі свого боку, ми не вводили обмеження щодо температурного режиму, розуміючи, що зараз дуже велике навантаження на дороги, але ж ми не встановлювали по температурі обмеження. А раніше всі, мабуть, думаю, бачили, що у нас встановлювалися дорожні знаки стосовно обмежень по температурному режимі, і вантажівки чекали. Тобто зараз не штрафують? Зараз ми не вводили таких обмежень. Стосовно перевантажу, у нас працює система, яка зважує в русі вантажівки. Це така Wind in Motion система. У нас їх побудовано по Дніпропетровщині 4, вони працюють, вони штрафують. І там немає втручання людини. Тобто вони всі працюють в автоматичному режимі. Проїхала вантажівка, зробила фотографію, відіслала протокол до асоціаційного центру, який знаходиться в місті Києві. Там сидить фахівець, він дивиться, виписує протокол і надсилається вже порушнику. Дякую, що відповіли на всі наші питання, але це ще не все. Далі у нашому випуску «Бліц» – це такий експромт, про який ми не попереджаємо. Я буду ставити короткі запитання, ви спробуйте на них коротко відповісти. Поїхали. Знаю, що ви вмієте керувати літаком. Як з'явилося таке захоплення? Захоплення з дитинства. Скільки себе пам'ятаю, я тільки мріяв стати льотчиком. І мрія, вона здійснилась. Я отримав пілотське свідоцтво, виступав у змаганнях, навіть є серебряним призером України по пілотажному виду спорту. Якими літаками керували? Як 52, як 18Т, ВКС Х-32. ЦСНА-182. Ну так, що по пам'яті, ще можна сказати. Ви захищали країну у 2015 році. Де були, які завдання виконували? Я був у складі батальйону Джохара Дудаєва. Це міжнародний миротворчий батальйон під керівництвом Іси Мунаєва. Стосовно бойових дій, ці всі бойові дії, які в секторі Луганської області знаходяться. Сектор Луганської і частково Донецької області. У вас 4 вищі освіти, ви управлінець, юрист, фінансист, ще й психолог. Чи знадобилися всі ці дипломи і як вони вам допомагають у житті? Можна додати ще 5, бо восени я вже отримую ще диплом, це диплом дорожника, бо мій фах. Постійно треба вчитись. Людина, яка не вчиться, яка не має досвіду, не треба зупинятись. Бо коли ти зупинився, це шлях назад. Тобто постійно рухатись вперед. Ви ще й кандидат психологічних наук. Навіщо вам науковий ступінь і як використовуєте це у житті? Навіть свого часу я викладав у Восточно-Українському університеті імені Даля. Це такий предмет віктимологія, тобто про жертву, можна так коротенько сказати, мій фах, мій напрямок. Чи звертаються друзі-колеги за психологічною допомогою? Поки ні. Коли Україна переможе, що зробити найперше? Поїду домой. Так. Це куди? До Луганська. Дякуємо вам, пане Олександре, за ваші відповіді, за те, що знайшли час і завітали до нашої студії. Я нагадаю, начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев був сьогодні в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.